вітання глядачам телеканалу «Центральний». Сьогодні з випуском новин в студії буду я, Олена Лісна. Далі традиційно коротко про головне за день. Будинок кабріолет. У Полтаві в центрі міста в житловому помешканні обвалився дах. У Чутовому запрацювала приймальна народного депутата-захисника Артема Вітка. Полтавська вода знову поїхала на передову. Вчора, 6 червня, близько 10:30 на автодорозі Полтава-Олександрія в межах села Дрижина-Гребля Кобиляцького району сталася смертельна ДТП, внаслідок якої загинув 31-річний чоловік, уродженець Полтавщини. Водій вантажівки, на щастя, живий. Слідчі наразі розглядають всі можливі версії. Одна з них найвірогідніша – те, що водій легкового автомобіля виїхав на зустрічну смугу і зіткнувся з вантажівкою. Зараз триває розслідування, всі необхідні слідчі дії проводяться для того, щоб встановити істину. І вже після завершення досудового розслідування буде зрозуміло, за яких обставин сталася дана дорожньо-транспортна пригода, що призвела до людини, і хто винен у цій ДТП. Будинок кабріолет. В такій домівці тепер живуть 4 полтавських родини. Після рясних дощів у помешканні обвалилася стеля. На щастя, жодна людина не постраждала. У квартирах же сильний запах вогкості та більш за все господарі бояться, що в будь-який момент впаде вся покрівля. Юлія Хаврель далі. В цьому будинку у центрі міста мешкає 4 родини. Деякі жителі – люди з інвалідністю. Днями, коли всі були на роботі, дах однієї з квартир обвалився. За словами мешканців, домівку звели ще у далекому 1893 році, тобто 126 років тому. Рік ми ходимо до міської влади і просимо, щоб обратили увагу на наш будинок. Він в аварійному стані. Ми просили, щоб нам вислали комісію, щоб дали статус нашому будинку. Ну, комісія прийшла тільки вчора, коли вже рухнула криша і коли приїхали вже поліція і МЧС. Дах решти квартир цього будинку, за словами мешканців, також скоро обвалиться. Вони навіть встановили дерев'яні підпори. Рятувальники ж разом з газовиками, аби запобігти небезпечній ситуації, відрізали газ. Ну, це вже оцю. Квартири мешканців не приватизовані. Вони перебувають на балансі Полтавської міської ради. Шамота нам советує вообще виїхати на 3 дні в общежитие і приватизувати ці розвалюхи. Зачем? І шукати інвестора. Щоб з'ясувати, як правильно полтавцям вийти з цієї ситуації, ми звернулись до юриста. Перш за все, потрібно звертатися до міської влади, яка повинна прийняти два рішення. Вона повинна або відремонтувати вказаний будинок, тому що, як видно з відповідей, на жаль, ці мешканці, вони ще не є співвласниками будинку, тому що вони не оформили право власності, і фактично вказаний будинок перебуває у власності Полтавської міської ради, і вона, як власник, повинна його утримувати. Тобто Полтавська міська рада або відремонтує вказаний будинок, або вона повинна надати інше житло. Телефоном ми зв'язались із заступником міського голови з питань житлово-комунального господарства Олексієм Чепурком. Він повідомив, що тимчасово людей можуть переселити в кімнати гуртожитку. А далі має відбутись процедура, аби вони отримали кімнати з майнового фонду Полтавської міської ради. Юлія Хаврель, Павло Бардеш, телеканал «Центральний». У Чутовому відкрито приймальню народного депутата-захисника Артема Вітка. Сюди мешканці селища та району зможуть звернутися за допомогою та консультацією. Які найгостріші вже сьогодні є проблеми у місцевих та як їх вирішував Артем Вітко, знає Марина Покщина. У Чутівській приймальні зібралися місцеві. Усі вони прийшли на зустріч із народним депутатом-захисником Артемом Вітком. Серед них – медик із Чернігівського фельдшерсько-акушерського пункту Людмила Левицька. Жінка багато років була змушена самостійно добиратися до людей в інші населені пункти, аби їм допомогти. Фельдшер через соціальні мережі звернулася до Артема Вітка. Народний депутат-захисник не відмовив. При першій зустрічі з медиком і подарував велосипед. Я дуже вдячний, по-перше, вам, що ви звернулись до нас,
По-друге, тій людині, яка мені написала в Фейсбук, що така ситуація, і хотів би вам подарувати цей велосипед. Людмила Левицька пояснює, раніше вже зверталася до інших депутатів. Утім, допомогти ніхто не згодився. Медик ділиться, подарунком дуже задоволена. Адже це не лише покращить роботу, а й прискорить її, що в медицині іноді найголовніше. Подарунок такий, це другий подарунок. Спасіба, відгукнулися і купили нам велосипед. В принципі, я обслуговую два села, то для мене це дуже хороший подарунок. Артем Вітко переконує, відкрив приймальню, аби бути ближче до людей. Ділиться. Саме тут, у Чутовому, живе його друг також Артем, у якого батько загинув на сході країни. Також народний депутат став на захист стоматолога Влада Піценка. Останній тепер працює та лікує людей. Обіцяв, поступово відкриваємо в кожному районному центрі громадську приймальню народного депутата Артема Вітка, тобто мою, і громадську приймальню, зразу тут знаходиться громадська приймальня ГО «Народний захисник». Тому я виконую свої обіцянки і приймаю задля того, щоб швидше доходив сигнал від людей до мене, щоб я мог втручатися у ситуацію. Усі присутні поспілкувалися з народним депутатом-захисником Артемом Вітком. Розповіли, які проблеми та здобутки у них в селищі. Артем Вітко ж закликав людей завжди звертатися до нього. Обіцяє, буде допомагати кожному. Марина Покщина, Сергій Глоба, телеканал «Центральний». Знову полтавська вода поїхала на передову. Комунальне підприємство «Полтававодоканал» разом із «Новою поштою» упродовж 2 років організовують акцію «Вода захисника». Цього разу у селище Піски на Донеччину бійцям-добровольцям відправили 120 пляшок по 5 літрів. Більше 2 років з ініціативи генерального директора комунального підприємства Полтавської обласної ради «Полтававодоканал» Василя Воротинцева останнє організовує акцію «Вода захисника». Волонтерка Вікторія Мірошниченко сама була бійцем, тому для неї, говорить, дуже важливо допомагати фронту. Саме ця вода буде доставлена добровольцям та парамедикам, які перебувають в селищі Піски. Вікторія Мірошниченко каже, цієї кількості води вистачить щонайменше на місяць. Це питна вода і вода для приготування їжі. Я на собі знаю, що таке війна, і я знаю, як то псується здоров'я. І взагалі, якщо є можливість, якщо є небайдужі люди, які за свій кошт віддають свою душу і допомагають, це дуже цінується. Цього разу з водою поїдуть книжки, які написала подруга Вікторії Світлана Бояркевич. Авторка мешкає в Італії. На сторінках книги – поезія. Мені приємно, коли люди будуть читати, тобто на фронті – це небайдужа підтримка наших людей. Це спільна заслуга комунального підприємства «Полтававодоканал» та «Нової пошти». Що саме на передовій є вода, ділиться думками слюсар-ремонтик В'ячеслав Марчук. Каже, в Полтаві найкраща в Україні вода. А от палети з водою на фронт за свій рахунок відправляє відділення «Нової пошти» номер 2. Ми щасливі допомагати нашим воїнам. Анастасія Карнаух, Сергій Сепітий, телеканал «Центральний». Втрачене дитинство. Таку назву має благодійний концерт. Провели його до Міжнародного дня безневинних дітей жертв агресії. Кошти за квитки – це фінансова підтримка для родини Валентини Березняк, яка виховує 3 онуків. Ініціатива проведення такого заходу належить Лілії Довганюк, керівниці народного художнього колективу фольклорно-стилізованого танцю «Плай» Полтавського обласного центру естетичного виховання учнівської молоді. Мрії про мирне небо над головою, а поруч – живі та здорові рідні. Те, чого хотіла малеча після 2014 року. Люди були змушені тікати з окупованої території зі своїми родинами та дітьми, які потерпали від агресії. Одні спогади чувствують. Це твої снаряди, ці огні, ці пожежі. Іди, розбите дому. Лежали з дітьми в підвалі. И так, как в могиле, лежишь и ждешь, а вдруг тебя засыпет. Ни тепла, ни света, ни воды. В общем, лежим с ними на полу, считаем, ага, полетел, перелетел. О, не долетел снаряд. Там не попав. Слава Богу, обстріл кончився. Ідея провести благодійний концерт з'явилася у керівниці народного ансамблю «Плай». Всі кошти, які зберуть під час цього концерту, направлять на допомогу цій родині. Я так хвилююсь, я так рада, що отзвались.
на нашу беду. Столько людей пришло, я не ожидала, что такая Полтава человечная, здесь люди живут. Большое їм спасибо. Концертна програма складалася з 20 номерів народно-художнього колективу «Плай». Відгукнулася і співачка Наталія Май разом з доньками. На думку Лілії Довганюк, війна війною, а діти не повинні страждати. А їх мрії мають здійснитися. Нам підказали сім'ю. Сім'я Березняк, опікується бабуся. Ця сім'я переїхала з Дебальцева. Дітки-сироти, троє діток у родині. Познайомившись з ними, ми вирішили трішки допомогти їм реалізувати дитячу мрію. Під час концерту зібрали 27 тисяч гривень. Сертифікат на отримання техніки вручили пані Валентині. Ми б хотіли приобрести стиральну машину і телевізор. Ну, якщо вийде, звісно. Тому що стирати руками дуже важко. Ну, і телевізор хочеться новий. Тому що нам племянник дав старенький. Ну, чужое ж, а то буде вже своє. Анна Ружін, Ігор Лук'яненко, телеканал «Центральний». Від знання до безпеки. У цій грі квесті вихованці Полтавського обласного благодійного фонду «Альтаїр» здобули абсолютну перемогу. Діти розважалися, гралися, спілкувалися та вчилися. Першість дісталася цим підлітками в конкурсі «Безпечна весна». Спілкувалася з переможцями Марина Покщина. У Полтавському обласному центрі «Альтаїр» зібралися діти та педагоги. Вони обговорюють свою перемогу у квесті «Від знання до безпеки». Він днями пройшов у місті. Як ви хотіли свою перемогу, ребята? Як свою перемогу зустріли? Чекали? Мені перенесли на плечах метра два від радості. Подарунки сподобались? Так. Значить, чесно сказати, це були не гарні подарунки. Празнували, я так розумію, вони послі. Карина Довгаль – учасниця команди переможців «Здоров'яки». Дівчина ділиться, що їм допомогло перемогти у квесті. Там було 10 локацій, і ми на 7 із 10 взяли максимальні бали, тому що ми працювали командою, прислухалися один до одного і готувалися, скажімо так, на різних також семінарах, на уроках. Тобто, ну, цю всю інформацію ми знали і раніше, можна сказати, що ми просто перевірили свої знання. «Безпечна весна» – це ще один конкурс, де вихованці центру здобули призові місця. Серед них – Катерина Ханко. Головна проблематика, яку розкрила дівчина в роботі – це алкоголь. Його в зайвій кількості, за словами учасниці, вживає мало не кожен третій українець. Я думаю, що зараз найактуальніше це алкоголь і куріння, тому що зараз куріння везде. Наприклад, я знаю дівчинку, яка п'є вже із 9 років. Мета конкурсів, ділиться соціальний педагог Наталія Златопольська, донести дітям, що життя потрібно будувати так, щоб було безпечно. Тобто проводиться робота проти психотропних речовин, проти необдуманих статевих відносин. Завдання було квесту не просто організувати таку гру цікаву для підліткової аудиторії. Його основне завдання – це поширення філософії здорового способу життя. Тому що там були 10 локацій, які нам допомагали організовувати наші партнери. Це і поліція, і юстиція, і правова допомога, і центр здоров'я. Наступного року ці конкурси пройдуть знову. Марина Покщина, Павло Бардиш, телеканал «Центральний». Скульптори тіла. До Всесвітнього чемпіонату світу з бодібілдингу, фітнесу та боді-фітнесу WABBA International 2019, який відбудеться 15 червня у Львові, ми підготували черговий сюжет про спортивну індустрію. Наші журналісти зустрілися з тренерами та людьми, для яких спорт – сенс життя. Зустріч відбулася в одному із столичних фітнес-клубів. Хороша фізична підготовка, відміна самопочуття та тіло, як на обкладинках глянцевих журналів. Але щоб мати хороші результати, потрібні мотивація та правильний підхід до тренувань. Про це нам розповідає тренер з 12-річним стажем Ольга Вертегел. Вона на чемпіонат світу готує 8 українських спортсменів. Під її тренерським контролем і жінки, і чоловіки. Говорить,
говорить, перед чемпіонатом майже не залишають стіни спортзалу. Зараз вони тренуються трижды в день. Утром вони просипаються, я надіюсь, нічого не кушають. Випивають амінокислоти, можливо, їдять свої яйця, білки, точніше, і йдуть на кардіо. Це перша тренування. В дальнейшому відпочивають, хто може, хто не може, бігуть на роботу одразу, хто в дитячий сад дітей і так далі, кормять мужи. Вот. И приходят ко мне на тренировку в тренажерный зал, и это где-то уже час-два, возможно, со мной час, и потом в течение еще какого-то времени остаются, доделывают пресс, позирование обязательно, сейчас уже такой период, когда мы без позирования не заканчиваем свой день, вот, и вечером они снова выходят на кардио, точно так же стараются натощак это сделать, вот, ну, и следующий день начинается так же. Такая интенсивность тренувань та обмеження в харчуванні спортсменів, за словами Ольги Вертегел, відображається на настрої майбутніх чемпіонів. Завдання тренера в таких випадках – підтримати та мотивувати на перемогу. Завжди повертаю в початку. Тобто, вот, ну, зараз така ситуація, коли півтори-дві тижні залишається до соревнований, звісно, нерви на пределі. Кушать хочется, еды в тебе много, но она не та, которую ты хотел бы, поэтому тебя все раздражает. Ну, энергетики, ты уже тренируешься только на стимуляторах практически, потому что нет сил уже вставать с кровати, все болит. Вот, но ты должен дойти. Ну а как? А для чего тогда все это было? 3-4 у кого год, да, до этого. Вот, поэтому мы садимся, когда вот начинается рычание друг на друга, я сделаю так, нет, не буду, а такое уже появилось. Вот, то как бы мы садимся, беремся за ручки и говорим, а ты помнишь, зачем ты здесь? Тренування спортсменів сьогодні проходить в одному із київських спорткомплексів. Локацію для підготовки до всесвітнього турніру їм надали безкоштовно. За словами організаторів чемпіонату, велику роль у розвитку спортивної галузі відіграють спонсори. Ми зустрілися з директором фітнес-клубу. Він розповів про те, як колись сам полюбив спорт, а сьогодні вважає своїм покликанням допомагати організаціям, які його пропагують. Я завжди допомагаю спорту, тому що это та отрасль, которая, к сожалению, на сегодняшний день претерпевает не совсем лучшие времена в отсутствии финансирования и прочих сложностей, которые испытывают на себе спортсмены, команды при подготовке к тем или иным соревнованиям. Окрім матеріальної підтримки, говорить Руслан Боженко, спортсменів, які тренуються на базі його фітнес-клубу, підтримуватиме і морально. Він планує поїхати разом з ними на чемпіонат світу з бодібілдингу у Львів. Сьогодні бажає їм наснаги, жаги до перемоги та головне – пробудити бажання в інших займатися собою та своїм тілом. Щоб люди, які готуються до цих соревнованням, щоб вони, собственно говоря, то, ради чого вони туди йдуть, щоб вони отримали. Це перше. Друге, чтобы этот вид спорта популяризировался и чтобы у нас молодежь равнялась на тех людей, которые больше причастны и причастны к здоровому образу жизни, к здоровой нации, к трудоспособному населению, ну и к полноценной жизни. Ольга Соломаха, Анна Ружин, Євген Сакун, телеканал «Центральний». Це ще не всі новини, які для вас підготувала наша творча команда. Попереду рубрика «Актуально» та «Бізнес». Не перемикайте, буде цікаво.